Пану Едуарду 55 років. 30 з них він за кермом своєї ластівки з двигуном внутрішнього згорання. Працює водієм, тож автомобіль для нього не тільки пристрасть, а й основний інструмент заробітку. Свобода, дорога, движення. Вот, все это, конечно, сказывается на ощущениях и поднимает настроение. Пан Едуард ділиться. Для нього технічне обслуговування залізного коня не проблема. У своїй автівці бачить тільки переваги. Перше – це швидкість заправки. Друге – це дальність ходу. На ДВС все-таки можна проїхати приличне розстояння, швидко заправитися і поїхати далі. На електромобілі, к сожалению, поки що такого не достигнуто. А ось пан Пилип також мав авто з двигуном на паливі, але зараз у його гаражі електромашина. Купив її ще у 2015-му. І з того моменту, каже, жодного разу не пожалкував. Знашуються вузли, агрегати требують періодичні ремонти. Іноді ці ремонти дуже дорогостоючі. Заміна ГРМ ременя, заміна поршней, колець, що знашується в ДВС-них двигателях. В електромобілі тільки потихоньку йде деградація батареї. Всі інші вузли, агрегати – це, можна сказати, вічних. Що стосується технічного обслуговування та зарядки акумулятора, то жодних проблем з цим немає, каже водій. Майже всі СТО перевіряють електрокари, а станції живлення вистачає. От ми їдемо собі спокійно, при желанні ми можемо дуже різко ускоритися і почувствувати, що таке самоліт. І тому ця машина любителів автоспорту може дуже порадувати. А ось спеціалісти з технічного обслуговування кажуть, обидва типи автомобілів мають свої плюси. У короткочасній перспективі це буде електромобіль, якщо взяти його новим та експлуатувати, там, скажімо, до 100 тисяч кілометрів пробігу. В довгостроковій перспективі, якщо виконувати усі необхідні регламенти, то, напевно, економічніше буде бензиновий двигун. Та й недоліків вистачає, додає Владислав. Автомобілі на двигуні внутрішнього згорання потребують регулярного та ретельного обслуговування, заміна мастил, повітряних фільтрів та інше. А от в електрокарі треба доглядати лише за акумулятором. Якщо він вийде з ладу, то ремонт або заміна буде вкрай затратною. Даниїл Ніколенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».